Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмали. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що наш президент Володимир Зеленський заявив, що саміт країн Великої Двадцятки в Бразилії минув за дуже слабкої підтримки України, а президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва показав себе зі слабкого боку. Про це президент заявив під час третьої міжнародної конференції «Зерно з України» у суботу. Бразилія, як він каже, це велика країна, я знаю, що більшість людей там підтримують Україну, я хочу подякувати за це. На жаль, саміт країн Великої Двадцятки пройшов у дуже слабкій підтримці України. Президент зазначив, що якщо Україна і Бразилія хочуть нормальних відносин між нашими націями і народами, то, напевно, треба підтримати людей, а не агресорів, лідерів агресії у світі. Водночас, за словами Зеленського, комюніке, ухвалене за підсумками цього саміту, показало також слабку позицію. І, як каже президент, там була дуже непроста ситуація, я знаю, що досить скандальна. Як це було, яким рішенням це було ухвалене, на жаль, показав себе зі слабкого боку і лідер Бразилії. Він зауважив, що російського диктатора Владиміра Путіна неможливо зупинити популізмом, і що Бразилія під час саміту двадцятки не показала свого голосу щодо агресії Путіна і Росії. І така слабкість лідерів двадцятки дає можливість агресору бити по Україні новими ракетами. Саміт країн Великої Двадцятки, як ми знаємо, проходив у Ріо-де-Жанейро. Тривав він із 18 по 19 листопада. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив своє обурення тим, що у підсумковій декларації саміту Двадцятки не була чітко сформульована теза про відповідальність Росії за розв'язування війни проти України. Як відомо, бразильський президент Лула да Сілва раніше говорив про те, що запросить Владиміра Путіна на цьогорічний саміт, причому Бразилія також відверто говорила, що навряд чи вона виконає ордер МКС на арешт Путіна. Але пізніше на Росії вирішили, що її делегацію на саміті двадцятки в Ріо-де-Жанейро очолить міністр закордонних справ Сергій Лавров, для того, щоб Путін не ризикував про всяк випадок їхати на цей саміт. Серед іншого, Зеленський заявив, що Україна має усі шанси закінчити війну наступного року, а в січні мають бути зрозумілі позиції новообраного президента США Дональда Трампа щодо якраз таки закінчення цієї війни. Ми відкриті, як каже президент, і ще раз кажу, лідерам африканських країн і Азії, і арабських держав, їхні позиції ми готові побачити. Також, як каже президент, я хочу побачити позиції нового, пропозиції, точніше, нового президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ми ці пропозиції побачимо вже в січні. І я думаю, що у нас буде план щодо завершення цієї війни. Він також додав, що не хотів би, щоб російська якість дезінформації впливала на людей, що у нас є тільки наш план, і ми не хочемо чути якихось інших версій і пропозицій від світових лідерів і від партнерів від інших континентів. Як каже президент, це неправда. Водночас Зеленський наголосив, що глобальний південь буде на боці України і на боці закінчення війни, коли Сполучені Штати матимуть сильнішу позицію. Я впевнений, що у нас є усі шанси наступного року закінчити війну. Є відповідні кроки для цього. Ми розуміємо, що Росія на всі ці кроки не піде, але статут ООН і усі наші кроки, які базуються на статуті ООН, будуть підтримані партнерами. Зеленський також зазначив, що його зустріч із Трампом залежить від багатьох речей, зокрема від легітимності її проведення, водночас підготовчі зустрічі можливі також до інавгурації. Як каже президент, я не знаю, коли будуть зустрічі, я не маю даних, але команди працюють. Це залежить від багатьох речей, залежить не тільки від графіків, це залежить від легітимності проведення відповідних зустрічей. Якщо ми хочемо їх, мається на увазі зустрічі, на яких вирішуються якісь питання, то ці законодавчі можливості відбудуться вже після інавгурації Дональда Трампа. Якщо в нас будуть підготовчі зустрічі, вони можуть бути до інавгурації. Але ключове все відбувається після того, як Дональда Трампа офіційно вже оберуть президентом Сполучених Штатів. Не оберуть, а його повноваження вступлять в силу. Водночас президент наголосив, що до зустрічі важливо не дати можливості тим чи іншим хвилям, тим чи іншим оточенням посварити президента України і президента Сполучених Штатів. Це дуже важливо, як каже Зеленський, тому що охочих
багато. Стосовно зустрічей, стосовно планів і пропозицій, неодноразово з'являлися різноманітні так звані плани врегулювання російсько-української війни у медіа, переважно в закордонних, і плани обговорюються наступні. З ключового – це відмова від НАТО на 20 років, як того пропонує команда Трампа, або щонайменше на 10, як пропонує, наприклад, команда турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Обидвоє погоджуються з тим. В обидвох цих планах йдеться про те, що Україну потрібно оснастити озброєнням в якості компенсації за відмову від членства в Північно-Атлантичному альянсі, тому що цю тезу, цей пункт, тобто прагнення України долучитися до НАТО, не підтримує Російська Федерація. Ну і відповідно насичення озброєнням мало би стримати подальші прагнення Росії окупувати якомога більше території нашої держави. Ну і в плані, в чому суттєва різниця оцих от планів, там, наприклад, Туреччини і команди Трампа, так це в тому, що на лінії розмежування мало би стояти європейські війська, які стримуватимуть обидві сторони від ескалації. Чому там не буде американських військ? Тому що команда Трампа вважає, що це не їхнє протистояння і їх там бути не повинно, як і фінансування цих військ. Тому Європа повинна платити самостійно за свою безпеку і відповідно надавати військових, аби ті стояли між обома арміями. Але важливо зазначити, що всі ці плани, наприклад, якщо говоримо за плани команди Трампа, Трамп офіційно поки що цього ніяк і жодним чином не коментував. Це лише пропозиції його команди. Яким буде рішення Трампа, ми це зможемо побачити лише після його інавгурації, тобто після 20 січня, але з відомого і з єдиного, зрештою, про що говорив Трамп стосовно закінчення російсько-української війни, це те, що він збирається посадити обох лідерів за стіл переговорів і дати їм 24 години на закінчення війни. Як це все відбуватиметься на прикладі і як це все відбуватиметься по факту, це зможе показати насправді лише час, тому що інакших варіантів, як до цього рухатися, як цього досягати, поки що немає. Але певні напрацювання є, як каже наш президент, певні кроки в цьому напрямку робляться, підготовчі зустрічі вони також є, але ключове, те, що буде впливати уже безпосередньо на завершення цієї війни, воно має відбутися безпосередньо після інавгурації Трампа. Зараз чимало також повідомлень з'являється про те, що, наприклад, активізація росіян на Курській ділянці фронту, вона якраз зумовлена тим, що Росія хоче відбити свої території до того, як сяде за стіл переговорів. Але останні російські атаки, останні російські обстріли і останні російські дії, спрямовані, от якраз пов'язані з атаками по території нашої країни, свідчать про те, що Путіну байдуже на перемовини, Путіну байдуже на от спроби поговорити з ним, наприклад, деяких світових лідерів. Але більш детально про те, що відбувається у світі і загалом на міжнародній арені, ми поговоримо з Олегом Лісним. Це президент аналітичного центру «Політика», який зі мною є на зв'язку. Пане Олего, вам вітання і слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо нашу розмову із того, що президентка Європарламенту Роберта Мецола закликала уряд Німеччини все ж таки ухвалити рішення передати Україні далекобійні ракети «Таурус». Зважаючи на те, що світові лідери почали поступово надавати ці дозволи після дозволу від Сполучених Штатів, то чи можемо ми розраховувати на крилаті ракети і від німців? Бо все ж таки позиція Олафа Шольца, вона достатньо категорична у цьому плані. Я тут є песимістом, дуже хочу помилятися, тому що Німеччина завжди була якісним другим номером в сенсі допомоги Україні. Вони завжди грали дуже швидко після того, коли американці на щось погоджувались. Але в цій ситуації є одна компонента, яка заважає знову ж таки допомагати Україні. Це виборчий процес, фактично, який вже розпочався не де-факто, не де-юре, а де-факто вже Шольц думає про вибори, і він працює з електоратом, який все-таки схиляється до того, що треба встановлювати мир, треба уникати ескалації, треба менше допомагати Україні, тому що це лягає на плечі тих, хто платить податки. Тим більше, що в його регіон, де він буде знову йти на вибори, саме таких поглядів, йому дуже хочеться все-таки зайти в, скажімо,
в політику або не зайти в політику, а на цих виборах вийти на другу позицію для того, щоб має на увазі його партія, для того, щоб можна було будувати коаліцію, впливати на коаліцію. Зараз у нього дуже такі, м'яко кажучи, результати так собі. Я вже неодноразово казав, що це один із найуспішніших канцлерів за дуже тривалий час. Тому він намагається якось грати в канцлера миру. Тому що, можливо, йому політтехнологи сказали, що це виграшна ситуація. Подивимося, але це є чинник, маю на увазі його мироточення, це є чинник, який не дозволяє йому надати нам цей вид ракет. Тим більше, що якщо я не помиляюсь, він відразу заявив про те, що він після того, коли ми знали, спочатку це були чутки, потім уже конкретні дії стосовно ударів вглиб російської території, він сказав, що поки що свою позицію не змінив. Тому тут превалює політика над геополітичним авторитетом, який він міг би разом з Байденом отримати зараз. Ну, щось, напевно, з його політтехнологами не так. Бо йому всі кажуть, міністерка закордонних справ, міністр оборони, опозиція, каже, та дай вже ті крилаті ракети грубі. Ні, я все ще не буду і навідріз відмовляється. Ну, але будемо сподіватися, що це лише питання часу. Головне, можливо, знайти ще більш правильний підхід, якщо їм так от подобається, діалог в такому ключі. Але міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс назвав використання Росією нової ракети черговим ескалаційним кроком. Якою має бути відповідь на ескалаційний крок? Бо росіянам, як відомо, байдуже, і Путін відкрито заявив, що такі випробування продовжаться, і якщо треба буде, то продовжиться в тому числі проти європейських країн. Тобто він відкрито їм погрожує, він відкрито каже, дивіться, мені байдуже на ваші засудження, стурбованості, на вашу, от, там, умовно кажучи, допомогу, яку ви там надаєте. Тому що от є ракета, за потреби вона випробувана уже, до речі, на Україні, за потреби полетить по вас. І всі при цьому спокійно махають головою, сподіваючись, що по них не прилетить. Ну, це дуже така хибна позиція, тому що в нинішньому світі вже ніколи не каже ніколи. Да? І єдина правильна реакція – це продовження підтримки України і більш агресивні дії стосовно Російської Федерації. Тобто Україні передаються не тільки відповідні дозвіли, але й необхідна кількість ракет. І це артикулюється вже не кулуарно, а це артикулює саме намір. Да, що ми передаємо, да, кількість не обов'язково вказувати, тобто взагалі не треба вказувати. Це хай росіяни себе на території рахують. У Путіна дуже гарно виходить, він так класно рахує, коли воно поприлітало, що воно вбило, що не вбило. Ну, хай грається в цю гру, хай йому щастить в цій ситуації. Але ж Захід має не мовчати, він має сказати так, як Франція, по великому рахунку. Нам от те, що ти ракети запускаєш, ну прикольно ти зробив, да, але нам не страшно, ми передаємо свої ракети і розглядаємо можливість при потребі участі наших військових. Оце та відповідь, яка має бути від усіх без виключення. Той же Шольц мав сказати, ах так, ну так оце ж вже ескалація. Це крок до Третьої світової війни, і ця ракета може прилетіти, вибачте, в Берлін за секундочку, да? І ніхто його не зупинить, він же сам там пижився, ледь штанів не виплигав, розповідав, куди він і що запустить. Є в нього це чи немає цього, це хай розвідки розбираються. Але дія повинна бути в дусі Ленінградської подворотні. Тому що Путін зробив помилку, фальшстарт зробив по цим законам. Дуже прості закони, достав ніж бий. Да? Тобто, якщо він би міг застосувати ядерну зброю, чи він не застосував би її? Та 100% застосував, значить не може. Тому в цій же подворотні наступний закон. Якщо на тебе йдуть з ножем, бий. І це має робити Захід. І тоді оцей недошпана, яка так і не вийшла більше, не вийшла за межі шпанячих оцих понятій, да? Але стала президентом супердержави, як казали раніше. Да? Но з ним треба так, на його мові говорити. І тоді будуть результати. Якщо реверанс або ще позвонить йому вночі, або ще щось, Вова, як діла, що ж ти робиш, так це не хорошо. Ні, це не працює. Він або якщо получає між очі, він шукає іншу жертву.
жертву. Якщо не получає, він, значить, працює далі в цьому напрямку. Він вважає, що все правильно. Я лякаю, вони бояться, ховаються. І так не має бути. Це про росіян. Він вдома так робить, і в нього це виходить. А от світ повинен продемонструвати іншу поведінку. Ти нас лякаєш? Ми атакуємо. Не лякай нас, тому що буде гірше. О, це ситуація, яка була б, і лінія поведінки, яка йому зрозуміла, і вона би була тим стимулом, який би цивілізований світ підтягнула до того, що треба показувати зуби. Досі там ховати голову в пісок і думати, що з тобою нічого не станеться. Станеться, якщо нічого не робити. До речі, Китай після оцього удару Росії по Дніпру новою балістикою і, відповідно, погроз Путіна для європейських країн, закликав усі сторони зберігати спокій і стриманість. Це більше про символізм? Чи, можливо, дійсно варто очікувати якихось кроків від Китаю? Ну, от є ядерна компонента. Я дуже песимістично ставлюсь до того, що Китай – це мир. Це навпаки, як на мене, да? Але от ядерна компонента, вона чому Китаю важлива? Тому що до сьогодні ще, слава Богу, да, ядерна зброя залишається зброєю стримування. І це всіх влаштовує. Тому що саме в такий спосіб вона працює. Не тоді, коли вже вона вибухнула. Ні, якщо вона вибухнула, то це вже все. Це вже зовсім інша ігра. І треба шукати луки і стріли, тому що вже нічого не буде. Хто виживе, той саме так буде воювати один з одним. Да? І це Китай розуміє. І коли в ядерному клубі один починає видьоргуватись, вибачте за вираз, да? І показувати, що я зараз як зроблю, а держите мене сім'єра, а я от такий непредсказуємий, да? Ну, в такому клубі, де все начинено вибухівкою, скажімо так, не дуже приємно знаходитись. Да? Тому тут Китай може десь кулуарно, звісно, він очно це не зробить, ну, тому що не можна, йому треба зберігати обличчя перед своїми, скажімо так, подільниками в вигляді Північної Кореї, там, Ірану, Російської Федерації, але от в непрямий спосіб або не публічний, він має сказати. І наскільки я знаю, до Путіна вже почали прилітати не від Китаю поки що, але від саудитів, тих, хто торгує нафтою і так далі. Вони там зверталися вже не публічно до Путіна, що він робить, ці загрози можуть привести. Да? Тому будемо розраховувати, що все-таки Китай ядерну компоненту буде оберігати як те, що буде йому дозволяти бути супердержавою зараз і стати майбутньому. Тому що якщо буде запущена ядерна зброя, то там вже тих, хто виграє, не буде. Хіба що криси і таракани виграють, а всі решта програють. Безумовно. До речі, The New York Times написали про те, що чиновники Сполучених Штатів і Європи розглядають стримування як можливу гарантію безпеки для України, зокрема, шляхом створення запасів звичайних озброєнь. І це дозволило би завдати ефективного удару у випадку, якщо Росія повторить свою агресію знову. Таким чином, на вашу думку, чи наближають нас до моменту наближення цих переговорів, які можуть потенційно відбутися після офіційної інавгурації Дональда Трампа? Ну, справа в тому, що насичення, якщо я правильно зрозумів, Україна таким скажімо, з озброєнням, да? Це було б дуже правильно, тому що, знову ж таки, як сказав в плані перемоги і на одному з інтерв'ю, в тому числі американським засобам масової інформації, президент України про те, що Україна має бути сильною. І тоді можна буде якось вести можливий діалог, прямий, непрямий, але почати роботу над встановленням справедливого миру. І якщо цей компонент буде, то і Сполучених Штатів, які возьмуть зараз на себе, намагатимуться взяти на себе пальму першості, їм теж буде простіше говорити з Росією. Чи готові Сполучені Штати зараз посилювати нас більше, ніж раніше? Це питання відкрите, але тенденції позитивні є.
І те, що Сполучені Штати, наприклад, зараз продемонстрували в особі Байдена, да, це підштовхнуло, це зняло обмеження з інших держав, які теж можуть допомагати. І от якщо цей клуб позитивних країн максимально допоможе нам звичайною зброєю, і ми зможемо зупинити те, що відбувається зараз, а можливо і створити загрозу для Путіна, очевидну для нього, так, на полі бою, тоді це будуть інші розмови. І тоді, наприклад, і у нас будуть важелі на те, щоб казати, стоп, ми не підемо на, знову ж, як президент казав, що територіями ми не будемо, суверенітетом і територіями ми торгувати не будемо. Тоді у нас є оцей підґрунтя, на якому ми стоїмо міцно і кажемо, ні, є отакі табу, які ми не будемо навіть розглядати, а є отакі моменти, які приведуть до справедливого миру. Це наша переговорна основа. А у Сполучених Штатів, в того ж Трампа, який хоче посадити за стіл нас і з Росією, і виграти цю, скажімо, політичну боротьбу в тому сенсі, що він-він, щоб і ми отримали не все, що хочемо, і Росія, щоб отримала не все, що хоче, але війна припинилася. Це подивимося, чи це вийде, але і у Трампа мають бути сильні позиції. І тоді буде результат. Якщо будемо заходити з тієї крапки, де Путін себе вважає сильним, нічого не вийде. Стосовно, до речі, того, як він вважає себе сильним. Зеленський каже, що Україна має всі шанси закінчити війну в 2025 році. Бо в січні мають бути пропозиції там від Дональда Трампа, які стосуються закінчення війни. Наскільки реальними є оці шанси, зважаючи на те, що Росія, ну, від слова взагалі не демонструє готовності до якихось перемовин? Вони це передають, наприклад, через своє МЗС, через своїх політиків про те, що їм це не потрібно, на саміти ми їздити не будемо, жодних там поступок не приймаємо, в наша так звана СВО там йде по плану, як вони кажуть. Так і демонстрації от у вигляді того, що йому подзвонили, ракетний обстріл, і всі такі, так, це була відповідь там на оці дзвінки. Випробування нових ракет, погрози ядерним країнам, в тому числі і неядерним європейським. Немає цієї готовності. Вони ж, напевно, не очікують чи не думають, що їх все ж таки змусять, посадять, але тим не менш вони все ще готові диктувати свої правила гри. Знаєте, здається, ми з вами в етері обговорювали один із моїх сценаріїв. Мене тішить неготовність Російської Федерації. Як би це цинічно не звучало. Чому? Тому що контрагентом є бізнесмен-переможець по психотипу. Не завжди перемагав, але ніколи себе не вважав переможеним. Переможеним, тому що це для нього філософія життя така. Ти маю на увазі зараз Трампа. І от якщо ми в особі президента нашого, МЗС і так далі, ми демонструємо готовність до діалогу. Ну так, на своїх умовах, так, враховуючи американську позицію, так, роблячи встановлення миру вигідним для Америки, в економічному навіть сенсі, це вже проговорюється. Це наша частина. А тут сидить Путін і каже, ні, ніколи. Ну йому і так, ну давай, ну зрозуміло, що є ризик, що його почнуть улещувати, так? Це може бути і санкційний момент, тому що у Трампа є одна думка, яка мене з одного боку тішить, а з другого боку трохи лякає. Тому що він хоче відірвати Російську Федерацію від Китаю, щоб вони не співпрацювали. Це можна зробити агресивними методами, а можна перетягуванням Росії на свій бік. Оце мене страшить, і це можуть бути послаблення в санкціях. Але це поки що, знову ж таки, мої припущення і сценарії. І от якщо умовно Трамп каже, ось тобі на оце, Путін каже, ні, не хочу, я хочу все. Ні, так не буде. От дивися, отут і отут ми десь домовляємося посередині. Ні, він каже, я тоді буду далі випробувати ядерні оці технології, або там іще щось буду робити далі, показувати зуби. Да? І це буде один раз, другий, третій. Да? І тоді Трамп може просто перетворитися із отакого Путін-Ферштейн, да? До тієї людини, яка скаже, ах так, ти не хочеш по-доброму. Я тобі пропонував, тепер тримай.
І оце я вважаю вікно можливості. Так, це дуже такий сценарій небезпечний, тому що він має багато але. Але я просто схематично його показую. Він набагато глибший. І тому позиція України про те, що по-доброму, по добрій волі Путін за стіл перемовин не сяде для встановлення миру, він може сісти за цей стіл перемовин тільки для того, щоб капітулювала Україна. Нам це не підходить однозначно. Чи підходить це Трампу? Теж не підходить. Тому що, якщо не помиляюсь, в інтерв'ю американському Fox News, здається, Зеленський ввів дуже прикольну, як на мене, тезу про те, що якщо ви здасте Україну, ви програєте. Це ваш програш буде. І він тут апелює до Афганістану, до психотипу Трампа. Це правильно, це треба говорити, що це не тільки ми програємо, ви програєте. А навіщо на початку каденції крутий програш? І небезпека потім на всю, скільки там, 4 роки, і це буде вже тандем, або може і не тандем, там і четвірка може бути, з якою вам прийдеться боротися. Тому що немає окремо Росії, немає окремо Китаю, немає окремо Ірану, немає окремо Північної Кореї. Це все комплекс. І якщо в одному елементі ви програєте, то решта вас доїдять до патрохів, як казав один із класиків. Да? Тому тут все дуже непросто. Все може розвиватися стрімко, може бути довго. Але в нас надія є і можливість того, що ситуація буде розвиватися дуже непросто, але в наш бік, ну, воно є цей момент. Я думаю, що він отак от виглядає. Угу. До речі, нам часто там говорять про те, що от ми можемо дати вам озброєння в якості там умовної гарантії, що Росія на вас там не нападе. Чому? В якості гарантії, що може остаточно покласти край не просто війні, а й майбутнім атакам Росії по території нашої країни, не запросити Україну в НАТО. От вони ж так впевнені в тому, що це найсильніший альянс, якому немає абсолютно рівних, найсильніший в світі, ніхто не хоче випробовувати їхню міць, і ніхто й не випробовував спочатку створення Північно-Атлантичного альянсу. Бо якщо вони так переживають, що Росія нападе на Україну і переживають за те, що знову доведеться віддавати гроші, пояснювати десь своїм виборцям, чому ці гроші йдуть в Україну, що це так багато, це займає, виснажує їхні ресурси. Так давайте візьмемо тоді Україну в НАТО, і не треба буде виділяти ресурси. І одразу от в їхній, скажімо так, парадигмі, системі їхньої безпеки з'являється армія, найбільша у Європі, яка має реальний бойовий досвід, яка знає, як воювати всіма абсолютно їхніми системами озброєння, крім, може, літаків там F-22, і так далі, чогось супертехнологічно, знає, як збивати крилаті ракети, звукові, дозвукові, балістичні, вміє абсолютно все. І плюс, що найголовніше, має величезну кількість заводів, яка може побудувати їм все, що тільки захочуть. Дайте тільки гроші. Заплатіть на $10 менше за годину, там, наприклад, українському працівнику, але в нашій системі економіки це буде класна зарплата, це підніме нам економіку, а їм дамо озброєння. І всі в плюсі. Ні. Ми вам дамо зброю як потенційну гарантію. От, ну, хоч вбий, не розумію, чому це так працює. А ви знаєте, на це питання відповіла пані Меркель. І це мене страшить більше всього. Маю на увазі той абзац, де вона сказала, ну, дослівно я не можу зараз згадати, але ідея в чому полягає? Що все одно Росія буде. І з нею треба буде рахуватися. Оце основна проблема. Розумієте, вони вважають, що Росія буде залишатися фактором. І вони продовжують її боятися. Чому в НАТО? Тому що Росія нападе. Да? Вона велика, вона ядерна держава, вона дуже агресивна. Тому ми не будемо її злити, беручи Україну в НАТО. І оце помилка, яка може вартувати нам існуванням і також багатьом країнам, які межують з Російською Федерацією, бо, не дай Боже, будуть межувати, якщо нас не стане. Да? Ну, це не дай Боже. Да? Я просто малюю аполітичні такі сценарії для наших західних партнерів. Да? Вони вважають, що Росія завжди буде. Я прихильник того, що вона, може, хай і буде,
але розміром з Московську область, там, де дійсно це щось схоже там на якесь місто велике, та на якусь там, ну, можливо, непогану державу таку маленьку, але є ще дуже багато держав, які можуть створитися на базі цього. Зрозуміло, що зараз кажуть, а у них немає національної свідомості, у них багато чого немає. Зробіть слабким центр, і тоді поговоримо. Зараз дуже, центр дуже сильний, я маю на увазі в Росії. Да? Все централізовано, і оці тюрми, тюрма народів просто дуже гарно тримає всіх по камерах. Приберіть директора, маю на увазі не тільки Путіна, а взагалі оцей путінізм і рашизм, і подивимося, що буде. Тому доки будуть дивитися на Росію як на фактор, який не може зникнути, доки у нас не буде оцих успіхів швидких по вступу кудись, тому що завжди будуть дивитися на імперію, а не на ту державу, яка виривається з цієї імперії вже з останніх сил. Да? І це погано, це дуже погано, але я все-таки сподіваюся, що Росія сама плюне в обличчя ще раз решті тим, хто Путін Ферштейн і Раша Ферштейн, да? І вони змінять свій погляд. До речі, от щодо членства, є отже ж нюанс, навіть в плані переговорів, там, умовно, які можуть теоретично відбутися після приходу до влади Дональда Трампа. Членство України в Північно-Атлантичному альянсі не підтримує Російська Федерація. Але чи мають наші партнери звертати увагу на бажання Росії? З одного боку, це учасниця війни. І її бажання, і от як каже Меркель, там фактор Росії завжди присутній. Тобто, якщо це учасниця війни, значить її побажання і її бачення майбутнього, вони мають бути враховані. З іншого боку, це ж Росія цю війну і розв'язала. І кожен раз порушує, відповідно, ці домовленості, погрожує іншим державам і так далі. Тож, чи варто враховувати їхню думку? Ну, я скажу свою специфічну думку. Дивіться, тут якось в цій ситуації все поставлено з ніг на голову. Агресора думки враховують, до його позиції прислухаються і пристають на якихось припозиції дуже серйозно. Країна, на яку напали, яка поділяє повністю цінності, яка обстоює демократичні, скажімо так, побудовує життя держави і захищає кордони НАТО і ЄС, насправді, щоб нам не казали, що ой, в україноцентричні, і в нас всередині держави, вони нам нічим не зобов'язані, ми нічого не захищаємо, тому що у них є НАТО. А ви правильно сказали, а коли останній раз на НАТО хтось нападав? Хто перевірив п'яту статтю? Якби, я неодноразово казав, у Путіна була клепка, звісно, я цього не хочу, але він напав би на країни Балтії, подивилися б, що було з п'ятою статтею. От цікаво, що було з п'ятою статтею. Встигли би за цей період. А пам'ятаєте той план, який вже всі майже забули, що, якщо не помиляюсь, у НАТО була така стратегія, що віддати територію під окупацію на певний період, а потім її відбити. Да? Було ж таке? Було. Тому я вважаю, що зважання на позицію агресора, це є неприйнятним, тому що це його підштовхує до наступних агресій. Навпаки, позицію жертви агресії має домінувати. На її територію розраховуватися за мир ні в якому разі, ні її інтересами. Тому що там хтось черговий якийсь, ми ж не знаємо, хто там сидить і за цим всім дивиться. Умовний ніхто сидить і дивиться, а що так можна? А давайте я потім зроблю точно так же і буду робити, як Путін, і в мене буде щастя, тому що до мене претензій немає. Я великий, в мене є ядерна зброя, а маленькі держави мають розраховуватися на мої амбіції. Ну добре, давайте підемо таким шляхом і подивимося, чим це закінчиться. От в мене таке враження, що вони, знаєте, прям чекають, от хочуть от цього. Але от поки вони чекають, поки вони роздумують, Associated Press написала про те, що Росія поставила Північній Кореї зенітні ракети в обмін на відправку військ для війни проти України. Наскільки небезпечною є ця ситуація і чи є спосіб протидії? Бо КНДР отримує не просто там досвід ведення сучасної війни, а й засоби для ведення війни у своєму регіоні, що робить її
І це і так був небезпечний, скажімо так, гравець у своєму регіоні. А тепер буде ще більш небезпечніший. І тепер проблеми КНДР і проблеми регіону – це вже не наші проблеми, а проблеми наших друзів і партнерів, які створюються через Росію на територію нашої країни. Тож як би вони мали відреагувати? Бо от з одного боку, там дозвіл на використання далекобійних ракет по території Росії, він цю проблему не вирішить. Санкції, їхні улюблені і кохані, які вони завжди сунуть всюди тільки можна, ну не працюють, тому що КНДР живе під ними десятиліттями і має при цьому можливість виготовляти різноманітне озброєння. Тобто всі механізми, які існують станом на зараз, вони не робочі. Однозначно. І знаєте, тут же ж ситуація в чому полягає? Що треба зрозуміти, що війна в Україні перестала бути регіональним конфліктом, як сказав нехто в виді Путіна. Да? Це стало реальною загрозою для того, або реальною підставою до того, щоб почати боятися Третьої світової. Я прихильник того, що Третя світова війна як така в гібридному її варіанті вже відбувається, але осталося тепер її притягнути на свою територію решті країн, проявляючи таку, знаєте, розхлябаність і недалекість в тому сенсі. І от коли ми бачимо, що відбувається з Північною Кореєю, тут ще один компонент, який ви не назвали, що у них же є тепер спільна юридична база допомагати один одному. І це якось всі проковтнули. Нічого страшного, ну це ж папірці, зрозуміло, які, ну, по великому рахунку я десь розумію, Захід, що, наприклад, ті ж Північній Кореї або Російській Федерації, не треба ніяких документів для того, щоб порушувати міжнародне право. Вони не живуть в юридичному полі. Ну це б смішно було б сказати, що там є якась юридична база для дій там Північній Кореї або Російській Федерації. Там живуть по поняттям, там вождь сказав, так і буде. І на цьому і почалася юридична основа, і закінчилася. Тому вони не відреагували ніяк. Яка мала бути реакція? Не готовий сказати. Один із елементів вони вже зробили, дали нам дозвіл. Але до цього дозвілу треба, щоб ішов конкретний пакет тих же ракет і цілий. Для того, щоб це була сила, яка змінює обставини. До речі, якщо не помиляюся, або британські, або американські фахівці військові, не готові зараз їх назвати по прізвищам, тому що можу помилитися, вони говорять, що дійсно оцей дозвіл може змінити, скажімо так, досить серйозні зміни може внести на полі бою, якщо це дійсно велика кількість. Тому один із елементів відповіді є. Другий елемент, який має робити Південна Корея, це допомагати нам новітніми видами озброєнь. Однозначно це треба робити. А також повинні бути надані сигнали Китаю з цього приводу, американцями в першу чергу, що може треба цього хлопчика з великими щоками трошки приструнити. Тому що ми ж розуміємо, що отак от би він не витанцьовував, якби Китай мовчки не погодився, або навпаки не підкинув йому цю ідею і можливості. Тому тут дуже багато є моментів, які я не знаю, не готовий про них говорити, але щоб вплинути на цю ситуацію кардинально, можна. Можна, але тут треба, щоб була ця пресловута політична воля. Безумовно, і особливо в тому числі від Південної Кореї, бо поки сили оборони перемелюють їхнього головного ворога, то вони все ще думають надавати там озброєння, не надавати, що взагалі робити. Ну, не, щонайменше, нечесно виходить. Тому, пане Олего, я вам дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олег Лісний, це президент аналітичного центру «Політика», з яким ми говорили про актуальну ситуацію на міжнародній арені. А на сам кінець цієї інформаційної години ми поговоримо про актуальні збори на 24-му каналі. У нас зараз є невеличкий збір на БУС, це «Форд Транзит» для 24-ї бригади. Вони зараз стоять на Донеччині, там ситуація достатньо складна, тому що окупанти посилили свої обстріли і продовжують штурми, щоб захопити Часів Яр. А саме цю ділянку тримають бійці 24-ї бригади імені короля Данила. Кажуть, що малі піхотні групи ворога постійно намагаються зайти в тил до наших позицій і відбивати все це, всі ці штурми доводиться ледь чи не цілодобово. Це важко, але можливо, і для того, аби їхня робота була ще ефективнішою у відбитті російських
окупаційних штурмів, потрібно зібрати гроші на автомобіль, щоб мати можливість довозити, підвозити і постійно тримати контакт із тими, хто залишається на передових позиціях, щоб вчасно доставляти їм все, що потрібно, і за потреби забирати евакуйованих, точніше евакуювати поранених. Тому із 355 тисяч гривень зібрано вже 16%. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до наших зборів. Це можна зробити, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Наперед дякуємо. Зараз робимо коротеньку перерву, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин ми повертаємося в цю студію.